Добрий день. Як завжди у цій порі, я вітаю усіх шанувальників кулінарного мистецтва. Сьогодні страву від шефа представляє Махан Сінг, шеф-кухар нового ресторану індійської кухні «Сутра». Намасте. Нагадую, що програма «Страва від шефа» знімається за підтримки торгової марки «Дригало». «Дригало», відпочиньте в добрий час, ми подбаємо про вас. Але дбає торгова марка «Дригало» не тільки про ваш час, але і про здоров'я вашої родини. Тому що всі страви готуються на срібній воді і тільки з натуральних продуктів. А тепер ми починаємо, як завжди, з питання до шефа, що будемо готувати. Баранина, овсяний плов. Отже, ми готуємо баранину і овочевий плов, і тому спочатку треба з'ясувати, що треба купити. Прошу. Але треба. На баранину не купи. Імбір, помідор, лук, чеснок. Чудово. Я бачу тут цілий ряд спецій. Давайте перерахуємо. Ну, це оливкова олія, це зрозуміло. А далі? Тмін. Тмін. Зелений кардамон. Кардамон. Чорний кардамон. Чорний кардамон. Чорний перець індійський. Чорний перець. Гвоздика. Гвоздик. Насіння кінзи. Да. Это вот так. Кориця. Куриця. Будь ласка, будьте уважні, що потрібно для приготування такого плову, прошу. Рис басмати? Да, рис басмати, собственно. Індійський. Да, індійський. Да, да. Орехи. Звичайні. Так, это миндаль. Миндалу, морковка, свиная капуста, а это сапрон. Шафран. Розумієте, ось такий шафран, він коштує як золото. Не думаю, що він продається так запросто на наших ринках. Ні, не продається. Будь-яка ринка, не то, я тут купую спеціально там на город. Так, це привезений з міста Кашмір з Індії. Але якщо наші глядачі візьмуть звичайний шафран, який доступний і продається на ринку, на наших базарах, то все одно вийде смачно. Так, да, буде вкусно, дуже вкусно буде. Добре, нарешті ми починаємо. Я тут бачу, з'явилося лаврове листя, да, раптом. Так. І це означає, що баранину ви будете варити? Так, да, да, варити буде. Варити. І сьогодні немножко треба нам почистити, це надійно. Не ага, надо. Баранина у нас з кісткою, бачите? Так, да. Кости. Так, це для смаку. Треба підсолити воду. І лаврове листя, я перепрошую, давайте ж, скільки його треба? Ага, навіть лаврове листя привезено із Індії. Да, ви, да. Так, ви а? Із Індії, так? Так, да, Індія. Да, тому баранина має варитися скільки? Ну, через полчаса. Да. Півгодини, полчаса, півгодини. Да, да. А в цей час що ми будемо робити? Ну, буде на лук, буде подрезати, помідор буде лізти, чеснок буде. Тобто нам потрібна сковорода? Так, да, так. Да. І треба порізати помідори, цибулю, імбир, часник. Да. І побачимо, що з цього вийде. А знаєте, що я згадала? Я ж не вперше знімаю страву від шефа з індійськими кухарями. І, власне, усі вони завжди використовують карі. Мені і нашим глядачам здавалося, що ця спеція неодмінно використовується в кожній індійській страві. Це називається roggen juice, да? Roggen juice, це не буває там, не додавано в карі. Тобто це особливий рецепт? Да. Особий рецепт. І карі не використовується? Це карі не входить туди. Не входить? Так. Да. Добре. Отже, ми готуємо ексклюзивний рецепт індійської кухні, і тому давайте продовжувати наш процес. Ставимо Натала буде це все, немножко подогріє, хорошо? Давайте, да. Ви показуєте, а ми за вами спостерігаємо, уважно. На суху сковорідку сухий тмін. Да. Тумін, будь ласка, покажіть, скільки треба гвоздики. Да. Не більше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так. Давайте ви ще раз покажете. Ой, стільки сухого чорного перцю. Ой. Будь ласка. І все це на суху сковорідку. Зауважте, будь ласка. Тепер насіння кінзи. Знову ж таки, жменьку невелику. Один чорний кардамон да, і один білий кардамон. Да. Будь ласка, зауважте, ось 1.5 сантиметра, я б сказала, так? Угу. Каріця. Це каріця, так? Вау! Це така індійська розкіш із спецій. Неймовірно сильно пахне. Бачите, що тут, в чому тут секрет виявляється? Спеції, сухі спеції треба підсмажити на сухій сковорідці. Як це роблять у нас, як смажать насіння. Коли насіння підсмажиш, воно таке запашне-запашне. І саме такий процес відбувається з індійськими спеціями. Усі ці запашні спеції складаються у гранітну чашу. Це треба подрібнити, але ручним способом. Ось я хочу зауважити, шановні глядачі, ось з цього моменту, коли наш шановний шеф-кухар подрібнив оці спеції, суміш має окрему назву і називається грам масала. У звичайну сковорідку виливається звичайна оливкова олія. От. Зразу. Нуцька треба, так? Отже, дуже важливо запам'ятати порядок і рахувати продукти. Значить, по-перше, оливкова олія, по-друге, грам масала, по-третє, імбир, потім іде цибуля, буквально хвилину смажиться, далі що? Ну, помідор буде. Тепер помідори. І на сам кінець? Це не от, чеснок. Часник? Да. О, тут з'явився кефір. Я перепрошую, що на початку програми ми забули заявити кефір, але я думаю, що такий продукт, звичайний продукт, є у кожному холодильнику. І тому це не проблема. Потрібно буде буквально там 50 грамів. Так, цю суміш, знову ж таки, треба було дуже сильно мішати, щоб вона не пригоріла, додати кефір. І що? Ви приготували, я бачу, блендер, так? Угу. Тепер цей соус, грам масала, да, треба знову ж таки викласти у сковорідку. І що буде на сковородку? Ага, давайте. Можна? О-о-о! А, ось зараз треба додати сіль. Так. Отже, минуло півгодини і баранина зварилася. Тепер її просто треба взяти і перекласти. Через 5 хвилин буде, це буде закрити, а потім через 5 хвилин буде. Тобто да, закрити кришкою, да, і залишити на 5 хвилин. Да. Ага. Страва готова. Баранина готова, нарешті ми повертаємося до приготування гарніру. В даному випадку гарнір – це вегетаріанський плов. Я так розумію, що в Індії цей вегетаріанський плов може служити основною стравою. Тобто його індуси можуть їсти і без м'яса, так? Тобто приготували, і це така гаряча основна страва. І тому, будьте, будь ласка, уважні. Головне – це пропорція рису і води. Риса треба взяти одну, якщо ми беремо одну чашку риса, то дві таких самих чашки води треба взяти. Це по-перше. А по-друге, рис басмати потрібно вимочити у воді. Буквально півгодини, щоб він був ось такий. Отже, тепер, коли ми з'ясували всі необхідні пропорції, прошу, давайте будемо приступати. Це почала буде. Треба взяти звичайну каструлю. Да. Так. Стала, да? І що буде? Додати масло, оливкової олії.
В олію сухі спеції. Дві ви взяли гвоздики, так? Чотири. Так, чотири горошини перцю. Один білий кардамон. Да. Так. Чорний, це теж не називається? Один чорний кардамон. Да. Це немножко так. Кориці зовсім-зовсім так, щось не видлаво. Ну, буквально там, ось така смужечка кориці. Так? Да. Давайте. Сразу наливай вода. І залити гарячою водою. Ой. А я ще раз хочу наголосити на тому, що так, дві чайні ложки солі, так? Ні, дві, не половина. Дві, півтори, так? Да. Я ще раз хочу сказати, хвилиночку, я ще раз хочу сказати, що гаряча вода, яку ми влили в цю каструлю, саме дві ось такі чашки. Тобто одна чашка рису, дві чашки води гарячої. Добре, ось тепер у киплячу підсолену воду зі спеціями. Да. І що буде зрадена? Морковка, цвітна капуста. Давайте покажемо морква і цвітна капуста. Крупно порізані. Тепер трошки родзинок. Да. Саме ось таку жменьку. Ага. Добре. Угу. Так. Почищений мигдаль. Мигдаль. Теж жменька. Да. Так. Потім зразу рис. А тепер попередньо замочений і промитий рис басматі. Думаю, показати, але тут немножко буде кипіть. Ця суміш сильно кипить. Її треба закрити кришкою і на сильному вогні тримати 10 хвилин. Правильно? Так, да, правильно. Чекаємо. Хочу зауважити, що цей рис не можна залишати без уваги. Здавалося б, усього 10 хвилин, але він може миттєво підгоріти, так? Так. Да. І тому ми зробили маленький вогонь. Так. Да. Тепер що залишається тут дати? Шафрон. Це той самий шафран, шафрон, да. Індійський шафран, да, 1 грам якого коштує як 1 грам золота. Це справжній індійський шафран. Його треба посипати зверху буквально декілька штучок, так? Це, звичайно, чиста марля. Її треба було намочити водою, викрутити, тобто це волога марля. Да. І що далі? Все. Це такий секрет індійський, будьте уважні. На маленький огонь треба діли і все. Цю каструлю треба, після того, як закрили вогкою марлею і кришкою, треба тримати на слабкому вогні 20 хвилин. Рівно 20 хвилин. Так? Правильно. Мені залишається тільки подякувати шефу за такі унікальні індійські страви. Сподіваюся, що багато хто скористається вашими порадами. За що вам подарунок від нашого партнера програми торгової марки «Дригало». «Дригало», відпочиньте в добрий час, ми подбаємо про вас. Але дбає торгова марка «Дригало» не тільки про ваш час, але і про здоров'я вашої родини. Тому що всі страви готуються на срібній воді і тільки з натуральних продуктів. Отже, це була страва від шефа. Сьогодні її представляв Макан Сінг, шеф-кухар нового київського ресторану індійської кухні «Сутра». Смачного вам і до побачення. Приятного апетиту. Намасте.